Проблему зберігання та відвантаження сміття з дотриманням всіх санітарних та екологічних норм вирішили члени ОСББ «Улій». Ми поспостерігали за процесом. Ця споруда – заглиблений контейнер для сміття. Своєю конструкцією на наочному прикладі він відрізняється від традиційних баків для сміття. Ми прийняли рішення зробити такий ось об'єкт в місті Миколаєві, зробити один такий контейнер на 3 куба. Цей контейнер заміняє 3 звичайних контейнери, які за моєю спиною знаходяться. Вони, як правило, бувають брудні, не миються, закриті, точніше відкриті, мають доступ бомжі і собаки. Конструкція цього баку для сміття інша. Голова ОСББ, автор проєкту, каже, переваги є. Ми знаходимося около контейнера, як бачите. Ми знаходимося практично поряд з контейнером. Як бачите, запаху не відчувається, хоча тут збиралося сміття уже 10 днів, як мінімум. Сміття вивозиться раз на 8-10 днів. Сьогодні за графіком такий день. Спочатку приїздить маніпулятор. Зараз під'їхала автівка, до якої буде завантажено сміття. Процес завантаження сміття займає 4 хвилини. І голова ОСББ, і заступник директора підприємства «Возчика сміття» називають один недолік. Звільнити контейнер можливо лише за допомогою 2 машин. Кажуть, шукали варіанти модернізації техніки. Є такі проекти, які сьогодні… Є такий проект, який сьогодні підприємства, заводи працюють, готові начебто співпрацювати в цьому напрямку, але потрібно не один екземпляр одиничний, а масове 20-10. Місто замовило. Для міста, я думаю, гігієнічно і санітарний стан. Люди задоволені, тому що сміття не летить. Зараз во дворі у нас чисто. Зараз у дворі у нас чисто після того, коли стояли баки по всьому двору. Все це, звичайно, розлітається. Двір говорить дякую. По-друге, нам зручно, звичайно, викидати. Ось віконце немає запаху. Це екологічно чисто. Це екологічно чисто, сміття не бачать назовні. Головне, щоб правильно користуватися туди, якщо тільки продукти кидати, не викидати будівельні матеріали. Время покаже. Час покаже, звичайно, з боку екології це красиво, чисто і добре, але сам процес ще викликає певні сумніви. І є ще справа в тому, скільки це буде коштувати. Голова ОСББ запевнив, що вартість вивезення відходів не зміниться. На 1 травня нинішнього року куб коштував 77 гривень 56 копійок. Місткість заглибленого контейнера – 3 кубічних метри. А це місце, де 4 місяці тому стояли традиційні контейнери для сміття. Зараз ми їх убрали, тому ця територія може спокійно використовувати для благоустройства. Тут може бути або ж якісь дерева насаджені, або ж, може бути, стоянку зроблено, тому що дуже багато машин. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.